12-та дня. Будинок на вулиці Доценка у Чернігові. В квартири Марини Мельник третій день від початку опалювального сезону немає тепла. Батареї холодні, тепла вода появилась з утра. Ну не з утра, години мо дві назад. Завтра вже на роботу йти, всі хворіємо. Дітям камін включаємо собі, ні, бо дорого за світло платить. Без тепла і без гарячої води Катерина Маслянікова. Вона живе в сусідньому будинку. У нас холодно, особливо от це... От сьогодні, вчора, сьогодні. Так от було ще нормально, а от це вчора, сьогодні. І навіть вода ж гарячу відключили. Я позвонила в кол-центр, вони сказали, що відключили нас від ТЕЦа, а підключили під обленерго. Тому буде з отопленням вода. Тому ні води гарячої. Ні тепла. Тепло в усіх будинках в Чернігові, які обслуговує облтеплокомуненерго, голова правління компанії Віктор Геращенко обіцяє вімкнути до вечора. Сьогодні запустять проспект Міра 249, Перемоги, Мовчана, тобто всі ці 9 котелень, які залишились, також будуть запущені. За словами Віктора Геращенка, у понеділок, перший день опалювального сезону, облтеплокомуненерго запустила 19 із 36 котелень міста, вчора ще 8. Для всіх хочу сказати одне, що це не вимикач, який можна зразу вимкнути і запустити, щоб було комфортно в оселі. В понеділок було запущено 19 котелень спільно з Чернігівгазом. Всі питання з Чернігівгазом вирішені. Гаряча вода там, де її ще немає, з'явиться завтра вранці, сказав Віктор Геращенко. Якщо ми вчора підключали після обід, скажімо, то систему опалення, там, де не було гарячої води, ми не включали, тому що воно включиться, тому що є якби випадки, коли такого аварійного характеру, і треба її виконувати, щоб не виконувати це в нічний час, ми якби тільки запускали опалення. Ольга Онищенко, Наталія Гоман, Роман Репа, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.